Привіт, друзі! Сьогодні ми подивимось на гітару Enya Nova Go SP-1. Це 35-дюймова розумна гітара. Легка, компактна, стильна і розумна. Зараз розповім, чому вона обов'язково вам сподобається. Перше – це її вигляд. Гітара виготовлена з високотехнологічного карбонового композиту. Вона не лише стильна, але й дуже міцна. Забудьте про страх підряпати або пошкодити інструмент. До того ж, вона водонепроникна та важить всього 2,7 кілограма. Тож її можна сміливо брати з собою в подорожі та на прогулянки просто неба. Стосовно звуку, він просто неймовірний. Завдяки резонансній панелі з карбону Enya Nova Go SP-1 має чітке й багате звучання. Ви точно закохаєтеся в її тональність. А тепер найцікавіше. Nova Go SP-1 – це розумна гітара. Вона синхронізується з мобільним додатком, який допоможе вам із налаштуванням, уроками гри та навіть записом ваших треків. На мою думку, це ідеальний помічник як для новачків, так і для професіоналів. Ще одна фішка – вбудований підсилювач. Ви можете підключити навушники або зовнішню акустику, щоб насолоджуватися ще глибшим звуком. А якщо хочете влаштувати імпровізований концерт, достатньо під'єднати до неї Bluetooth-колонку. Enya Nova Go SP-1 – це ваш персональний гітарний гуру, стильний аксесуар і чудовий супутник у будь-яких музичних пригодах. Я довго шукав, де придбати її. Думав придбати на Amazon, але врешті-решт придбав на розпродажі на AliExpress по знижці із Telegram «Знижка UA». Посилання ви знайдете в профілі. Гітара приходе дуже добре запакована. В комплекті поставки є все, що необхідне. Сумка-чохол для гітари. Інструкції з акордами і карточкою покупця, ключ для налаштування струн, аудіокабель та кабель Type-C, ремінь, запасні струни, є навіть ганчірочка для протирання гітари. Сама гітара приходе в зібраному стані з додатковим захистом, навіть з захищеними струнами. Я в захваті! Якщо ви мріяли про гітару, яка поєднує сучасні технології та класичний звук, Enya Nova Go SP-1 – це саме те, що вам потрібно. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю гітару, і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди. Побачимось у наступному відео.